Усім доброго дня! Після любого відпочинку, самого класного, приїжджаєш додому і потрібно сутки-двоє якоїсь реабілітації. Це просто жесть. Ну, здається ж, ну що ж, дома ж нікого не було, навіть собаки дома не було. Все в пилюці, все починаєш прибирати, все, ну, в общем, тут стірка, тут уборка, тут. Ну, саме головне, це взагалі. Я, коли їхала, залишила машину під величезним тополем. Розумієте, зараз під тополем. Але ж не було де поставити. Ну, не було. От саме там. Єдине, туди ніхто не стає, бо той тополь. Я думаю, ну, приїду, потім помию. Приїхали ж ми вночі, хто там дивився, глянула, машина стоїть і слава Богу. Боже, а на наступний день мене до одного стоматолога, до другого стоматолога, з пенсійного фонду дзвонять, треба справку привезти. В общем, я виходжу до тої машини. Люди добрі, це не машина, це пухнастий звір. Воно ще й липке, боже. Біла отака, все пухом, отак все з неї стирчить. Ну, я не знаю, ну соромно їхати на такій машині. Я взяла той скрибочок, що ото не скрибочок, а що, знаєте, вікна миють. Ну, як могла, отак познімала оце все. Ну, жах, все одно жах, але ж який вихід? Треба їхати. І ото я ото звір оцей поїхав. Думаю, боже, не знаю, де припаркуватися, щоб мене ніхто не бачив. Приїхала в стоматологію, стала прямо, ну, в общем. Думаю, ладно, це ще можна було пережити. Думаю, поїду ж на мийку, бігом від стоматолога, десь на мийку, десь треба помити цю машину. Ну, треба було зразу їхати на цю, як там, самообслуговування, да? Але ж є ж, ні, вже ж, як там самообслуговування, це її не відмиють, воно липке все. Ой, поїхала до хлопців сюди на нашу мийку, кажуть, ні, на сьогодні нічого немає, на завтра. В общем, записують мене на сьогодні, на 2 часа дня. Ні, це вчора, так. Вчора. Я вже отак, дні в мене. В мене тренування, там в мене, коротше, куча всього. Я не знаю, за що хвататися. Їду на тренування ж на оцій машині. І світло ж виключають в нас. Виключають світло. Боже, приїжджаю на тренування, а в нас немає світла в спортзалі. Уявляєте? В спортзалі немає світла. Вікон у нас немає, кондиціонер не працює, вентилятор не працює, 30 градусів на дворі, в общем, жесть. Кажу, дівчата, не хвилюйтеся, ніякого кардіо, ніяких прижочків, нічого. Таку зробимо силову тренувачку. Ми з того зала виповзали, наче з сауни вилізли. Ну, така собі силова тренувачка. Сьогодні навіть не знаю, яким писати чи не писати тим дівчатам, хто вижив. Бо я таку дала, таку силову тренувачку. Ми там, як були на відпочинку, Маша мені декілька вправ показала. Таких класних для жопки. І для пресу, і я це все бігом запустила, ще й гантельки в руки взяли. Ну, в общем, було весело. Так, а записали ж мене на сьогодні на 2 години. І що ви думаєте? Приїжджаю я на 2 години, а вони мені кажуть, в 3 години вимикають світло, і ми вас взяти не можемо. Я в старих джинсах і в футболці, і в шльопанцях. Кажу, хлопці, подивіться на цю машину і подивіться на мене. Я можу вдягнути туфлі на шпильці, класно вдягнутися, сісти в цю машину, як з неї вилазити? Я можу це тільки отак, в старих джинсах, бо на мене ж, ну це вивезе жінка,
вся вдягнена, ну, з оцієї машини, ну хіба це можна? Вони сміються. Ну, кажуть, ну що, ну до п'ятої вимикають, давайте ми вас візьмемо на п'ять. Кажу, на п'ять, вже на шість, вже на скільки завгодно, але цю машину треба якось вимити. Коротше, на 5 годин я зараз буду, вже збираюся, буду їхати. От. А я вам зараз покажу, чим я займалася сьогодні цілий день. Ну, години три, це точно я цим займалася. Ці равлики, я нарешті до їх дійшла. Ой, і так всі хотіли тих равликів. Боже, і взимку, і в це, коли вже равлики, ми так всі хочемо равликів. І такі ж у вас вони класнючі, а ті равлики не розмножуються. І все, і вже травень, а вони не розмножуються. Я вже ж, Боже, да. І потім одна кладка, друга кладка, 200 штук яєць починають вилуплюватись, і ми їдемо. І зараз я приїжджаю, і я не можу до їх добратися. Я там відкриваю той мох, а там отак все. Вони там кишать оці равлики, а їх же ж треба якось розібрати, розсадити. Ну, тобто залишити ті, які вилупилися, які великі, ну, перші, які вилуплюються, вони найкращі. Тобто, допустимо, якщо у вас там 200 яєць, кладка, да, то з них відбираєш 50. То будуть ті, що супер. А то, що ото в зоомагазинах мені висилають там фоточки, ой, і в зоомагазині купила, він там 6 сантиметрів, йому 3 місяці. Так, в 3 місяці він може бути 6 сантиметрів, але мені скидають фоточку, а в його вже прирост вже твердий, вже, ну, тобто равлику вже 2 роки, а якщо і 3. Як діти ж, ну, не можуть, це ж треба знати, який повинен бути той прирост в 3 місяці. Ну, в общем, я хто думає, от зараз піду там в зоомагазин і куплю собі класного равлика, навіть не сподівайтеся. Це хіба що ви купите отакого здоровенного, якому там 3-5 років, але ж вони не ростуть в зоомагазинах такі. Бо не мав їх такого утримання, щоб вони такі росли. Це кальцисуміш, це, ну, потім мені кажуть, чого такі дорогі. Бо на їх дуже багато уход за ними потрібен. І кальцисуміш, і оці мохи, і оці всі сєпі, і все там, ну, в общем, щоб він ріс, то за ним потрібен догляд. А який догляд в зоомагазині? Кидають їм там щось пожрати, та й на цьому все. Ну, ну кажіть, що, ну це, ну вони не такі будуть великі, ну йому вже там, ну хоч рік кажіть, якщо йому 3. Але ж кажуть дітям, йому 3 місяці, і в мене потім замовляють кальцисуміш і пишуть мені, що діти, що, ой, я кормлю вашою кальцисумішу, а він не росте. Кажу, фотку вийшли. Висилає фотку, я дивлюся, там равлику вже 3 роки, а не 3 місяці. Ну, в общем, це тема ще та. Якщо ви заказуєте в мене равликів, і в нас кальцисуміш, і все-все-все, то тоді можна мені сказати, що я їх годую, а вони не ростуть. Такого не може бути. Просто це неможливо. Мінімум 15 сантиметрів вони виростуть. Це по мінімуму. Зазвичай це 16, 18 до 20. Мені писали в повідомленнях, хтось там, я, знаєте ж, там не зрозуміло, хто пише, дівчина чи хлопець, що хочемо замовити. Ваша прелість. Заходите в Інстаграм, ваша прелість. І зразу нас знаходите. Так, ну що, я побігла збиратися нарешті помити ту машину. А вам пропоную подивитися, який догляд за равликами. І добре подумати, треба вам ті равлики чи ні. Тому що, звісно, ну, як з усіма тваринками потрібен догляд. Правильно? Правильно.
Щось ще хотіла таке розповісти. Ще ж я сьогодні поїхала ж ото на этот самый, на 2 години, щоб же ж поставити машину мить. І уявляєте собі, забула дома телефон. Ну це може таке бути? Щоб без телефону поїхати. І я сказала Сашці, подружці, що я зараз залишу машину і там, ну, 2 квартали до неї, прибіжу до тебе, поки машину будуть мити. Ну от як? Вона каже, позвониш мені, чи я буду вдома, бо я там до мами, туди-сюди. Все, позвонити не можу. Думаю, ну, так як мені відмовили в мийці, думаю, ладно, я на машині під'їду дома, дома, не дома, то не дома. В общем, Сашка була вдома, вона теж приїхала з відпустки. Ой, накупила собі там шмоти, купила собі таке плаття класне, купила собі басаножечки, в общем, 2 пари джинсів. Кажу, я не розумію, ти там ботичку пила, лікувалася чи по магазинам бігала? Кажу, вона совміщала. Ну, от я щось куди не їду, я не люблю ходити по магазинам. Щось, ну, ніяк. Мені здається, все в нас є. Та в нас це є, слава Богу. Так, все. Все, побігла. Пока. Що таке? Ми проснулися? Да, от так от. Да, іди, Таня, вже до своїх равликів, іди вже куди-небудь. Пішла займатися равликами. Нарешті я настроїлась. Ой, оце все хазяйство, велике переселення. Бо тих равликів, які перші вилупились, які будуть самі класні, треба пересаджувати. Що я зараз і зроблю? Бачите, вже тут мошечка трошки літає. Треба вже їх годувати. В общем, пересаджую. Ну, треба було б контейнер поменше, але ж в мене меншого нема. От в такий великий пересаджую самих великих, ті, що перші вилупилися. Ось так, кому пощастило вилупитися і бути отакими класними. Бачите, це первенці, вони величенькі такі, класнючі. Ось, їх тут 65. А оці, що не вилупилися, я бігом яйця заморажую. Вони, звісно, вилупляться, але що я з ними буду робити? Тому простіше заморозити яйця. Бо я і так не дуже замовляють, не дуже. Якщо всю зиму мені писали, коли вже равлики, а будуть равлики, ось вам равлики. І зараз я їх відправляю безкоштовно. Але ж десь через місяць, як вони почнуть дуже жрати, звісно ж, вже будуть вони дорожчі. Тут є ось ці кладки з другою, ще декілька маленьких я залишила, але ж, ну, вони теж із великих, просто оті яйця ще не вилупились, а ці вже вилупились. Воно, бачите, там жре сидить. Вони зараз їдять свою скорлупу. Але ж уже будуть їсти і огірочок. От такі в нас справи. Ну, взялася за прибирання, то вже і у цих слонів поприбираю. Бачите, їдять моркву, какають морквою. Да, це не дуже приємне зрелище. Але ж їмо та й какаємо, а що робить? Зараз поприбираю, помию, понамазую. Стільки це займає часу, це просто вообще капець. Ну, що? Це ж не собака. З ним погулять не підеш, тому какають прямо тут. Ой. До речі, оцей, що був малий, вже перегнав слоніка, вже більший. Порівняла. Ні, не переріс він. Він трошки довший, отак трошки довший, але тоньший. Він ще молодий, а слонік такий от товстенький. Але ж монстра ніхто не переріс. От такий монстр у нас. Монстру 6 років. Да,
І тому така велика, що без пола. Я вже розповідала, вона не розмножується. Так живе собі, щаслива, ніхто їй не потрібен. Але ж як я її сажала одну, то вона тоска в неї була. Тоска, вона така сиділа, не вилазила. А як я підсадила її до цих, зразу їй стало веселіше. Ну, в общем, дивіться. Матік треба постирати, тарілочки помити, мох треба усю замочила перемити, контейнер отой здоровенний треба вимити. Но це так раз на тиждень. Так що нічого страшного. Я до того, що хто не може своїй дитині купити собачку або котика, то розумієте, да? Альтернатива. Їх можна брати в руки, з ними можна гратися. От. І можна поїхати на тиждень, залишити їх самих і не шукати їм готель. Як для собачки. Тобто, ну, на тиждень вообще без проблем. Треба все помити, покласти їжу таку, щоб, ну, бажано моркву, ну, не огірки, не зелень, бо зелень гниє. А морква нормальна, морква, бурячок, воно там підсихає, вони жруть собі. І тиждень вообще без проблем. Я приїхала, все в їх добре, вони все з'їли, все. Лазять по стінкам, ну, вони ж мох гризуть, якщо є ягель, то вообще класно. Ну, отак от. Тобто, замовляйте, це цікава тваринка. І не так вже багато з нею цих хлопотів. Ну, раз на тиждень можна ж знайти ту годину, щоб все поприбирати. Так, годину, не менше, може й більше. Але ж раз на тиждень. Це не кожного дня. З 8 до 11 бігати по пляжу. Але я вам скажу, що бігати по пляжу цікавіше. Тому собачка – це таки цікавіше. Ну що, будемо мити і складати назад. Все, монстрам теж наклала їжі. Все перемила, чистесенько, гарнесенько, смачного. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черних.